Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». Добрий день, шановні друзі. Вітаємо телеглядачів телеканалу ЮА Миколаїв. Вітаємо радіослухачів Українського радіо Миколаїв. Цю програму транслюємо у прямому ефірі. Також ви можете її переглянути на сайті ЮА Миколаїв. Сьогодні 1 липня на студійному годиннику 17 година 17 хвилин. Шановні друзі, Миколаївський авіаційно-технічний спортивний клуб «ІКАР» святкує 30-річний ювілей влітку 1990 року. Створив цей клуб полковник військово-морської авіації Григорій Омелянович Філоненко. Заслужений військовий льотчик Радянського Союзу керував аероклубом 15 років. І нині Миколаївський аероклуб «ІКАР» – один із 15 аероклубів, що збереглися в Україні з часів Радянського Союзу. Діє цей клуб без державної підтримки, без підтримки обласної влади. І нині за кількістю польотів, за кількістю вильотів, за кількістю стрибків із парашутом та завойованих перших місць у різних змаганнях із авіаційного спорту, аероклуб «ІКАР» посідає перше місце в Україні. І у цій програмі ми докладніше поговоримо про те, завдяки чому вдалося досягнути таких результатів, і також ми поговоримо про те, чому потрібно створити на державному і обласному рівнях програми підтримки із підготовки пілотів та авіаційного спорту. Шановні друзі, до нашої студії сьогодні завітали начальник Миколаївського аероклубу «ІКАР» Дмитро Філоненко. Вітаю вас, пане Дмитре, у нашій студії. А також пілот, дворазовий чемпіон України з літакового спорту, пан Андрій Басов. Вітаю вас. Добре. Розкажіть, будь ласка, пане Дмитре, про історію створення аероклубу «ІКАР». Ну, в общем-то, ви вже все розказали. Так, але діяв, я знаю, що до початку Другої світової війни в Миколаїві аероклуб «ІКАР», а потім була така велика різниця. Чому так сталося? Да, дійсно, в Миколаєві був аероклуб, який працював до Великої Отечественной войны. Я даже знаю, что парашютная вышка стояла, это такой интересный факт, находилась там, где сейчас находится кинотеатр Ильича, вот, то есть на Советской. Ну, а когда прошла война, после этого уже аэроклуба здесь не было. В 90-м году, 15-го июня, то есть 30 лет назад, в 1990 году, можно сказать, по-новому аэроклуб был создан моим отцом, заслуженным военным летчиком СССР, полковником военно-морской авиации Филоненко Григорием Емельяновичем. Ну, вот история аэроклуба, вот аэроклубу 30 лет в этом году исполнилось, как я уже сказал. За 30 лет через аэроклуб прошло большое количество молодежи. Вот по самым скромным подсчетам выполнено более 8 тысяч прыжков с парашютом. Подготовлено более 200 летчиков в аэроклубе. Вот такая. Ну и сейчас мне приятно сказать, отметить это, что наш аэроклуб, мы работаем в системе Общества содействия обороне Украины, ну это как раньше был ДОСАВ. Вот. И сейчас наш аэроклуб считается лучшим среди подобных аэроклубов Украины. Причем лучший уже несколько лет подряд, там 8 лет мы занимаем первые места. Ну, что такое первое место, я сразу скажу, за что его дают. Это количество налетанных часов, выполненных прыжков с парашютом. В первую очередь, конечно, это безопасность полетов и прыжков, но это наша философия аэроклуба. Мы, в общем-то, не гонимся за количеством, а как бы больше уделяем внимание качеству. Ну, вот. А качество – это в первую очередь безопасность полетов. Ну и, конечно, выступления наших спортсменов на соревнованиях, причем вот дальше мы скажем, да, об этом, что занимаем первые места на чемпионатах Украины, это тоже приятно отметить. Ну и
такая вишенка на тортике, это то, что мы, как вы правильно отметили, работаем без поддержки государства, местных властей, областных властей. Все это за счет энтузиазма людей, которые занимаются авіаційними видами спорту. Дивіться, чи правильно я зрозуміла, от слухаючи вас, що коли ваш батько, пан Григорій Філоненко, заснував цей аероклуб, тобто це було проявом його дальновидності. Тобто дальновидність, от я так розумію, це як масштабне бажання не лише покращити своє життя, це не лише особисте бажання, а це як прояв локального патріотизму, тобто зробити щось корисне для тієї території, де ти живеш. І чому в мене ще виникла ця думка? От я читала статті, які писали в 90-му році, наприклад, от видання «Південна правда», от я, це інтерв'ю з вашим батьком, от з вашого дозволу я зачитаю. Тобто, от розуміння, от ви сказали, що немає зараз підтримки ані на місцевому рівні, ані на державному. І от мені здалося, чи правильно я це зрозуміла, що така ж ситуація була і тоді, 30 років тому, коли засновували цей аероклуб. Ось, наприклад, що чув ваш батько, коли озвучував цю ідею, що ковбаси, хліба немає, а йому якогось аероклубу закортіло. Щоб відкрити такий клуб, потрібно 1,5 мільйона. Не вистачає шкіл у місті, який там клуб? Про це ми читаємо в публікації, де взяти 1,5 мільйона, яку було опубліковано в 1990 році. І далі про заплановані напрями роботи клубу Григорій Філоненко розповів у 1990 році. Такого клубу, до речі, у нашому місті не було понад 45 років, у всіх інших містах республіки вони діють і дуже престижні. І соромно, що цю роботу багато років залишали поза увагою. Чи не тому так мало випускників наших шкіл проходять військові комісії, мало й таких, що вступають до військових навчальних закладів. А та військово-патріотична робота, яку проводять у Миколаєві, результатів майже не приносять. У нашому клубі плануємо широко пропагувати авіаційні види спорту. Да, ну и так, и не так немножко. Ну, во-первых, хотелось бы отметить, что вот интересный такой факт, что, напомню, это 90-й год, лихие 90-е, да, вся публика устремилась в бизнес там, ну а вот видите, отец все-таки занялся тем делом, которое он любил, и, ну, вот, и к счастью, это дело процветает. Вот. А что касается, наверное, немножко неправильно истолковано, финансирование. Значит, с 90 по 96 год, включительно наш аэроклуб, был на бюджете Заводского райкома комсомола. То есть, напомню, 90-й год – это еще СССР, да, еще был целый год до развала СССР. Так вот, и даже в те, ну, скрутные времена, да, как сейчас говорят, и то государство СССР нашло возможность для, значит, подтримки, ну, поддержки в создании клуба, значит, насыщения его техникой, там, персоналом, горюче-смазочными материалами и так далее. Вот это важно отметить. То есть все-таки, ну и поскольку мы были на бюджете вот Заводского аэрокома комсомола, а в 96-м году он прекратил свое существование, то некоторые властные товарищи сказали, что вы не беспокойтесь, мы этот вопрос решим, аэроклуб Николаеву нужен. Вот. И, конечно, мы найдем там средства, чтобы аэроклуб безбедно работал. Ну, дальше слов дело не пошло. Вот. Наверное, было бы удивительно, если было наоборот. Вот. Ну и вот с тех пор, в общем-то, мы брошены на выживание. Ну, как многие другие. Дело в том, что, опять же, вот те лихие 90-е, если вспомнить, то не только аэроклубы. В общем, никто не нужен был. Даже армия. Там такой кошмар творился, что поэтому, в общем, мы уже даже и не удивляемся этому, что так произошло. Пане Андрію, розкажіть, будь ласка, як так сталося, що ваш життєвий шлях тепер пов'язаний з аероклубом ІКАР? Ну, к авіації я з дитинства, как бы, прив'язан. Мой отец, вже його давно нет, тоже был летчиком. Он летал на Ан-2, и где-то, наверное, с 7 лет я с ним вместе на химработах, как бы, летал вместе с ним, да, ну, привыкал к самолетам, мне это всегда очень нравилось. В армию во время, значит,
18 лет я пошел, это называется авиацентр тогда были, авиацентра. Это училище летчиков запаса. Вот, я отлетал, закончил училище и собирался идти дальше, ну, военное училище, уже истребительное. Ну, Советский Союз развалился, я никуда не попал, остался не у дел. 27 лет как бы я только мечтал, время и шло. И вот я увидел аэроклуб «Икар» совершенно случайно, ну, через общих знакомых. Я познакомился с нашим командиром Дмитрием Филоненко. Вот, и как бы и так я вернулся в авіацію, прийшов обратно. Зараз ви берете участь у змаганнях з авіаційного спорту. От розкажіть про те, про ваш досвід. Ну, досвід у мене доволі короткий, как бы, поки це третій год, по-моєму. Три роки, як я займаюсь, но вже дві золоті медалі. Есть, и в этом году, если коронавирус не помешает, значит, будет еще соревнование в сентябре. И я собираюсь как бы выступить и постараюсь. Чи можемо ми телефонний дзвінок послухати? Денис, можемо? Ми зараз можемо послухати телефонний коментар доктора політичних наук Чорноморського національного університету імені Петра Могили Миколи Семеновича. Ні, нам показують, що немає з'єднання. Ми не можемо послухати. Алло. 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 Так, так, зараз. Алло, так, здравствуйте. Так, Микола я недовго буду, тільки минутку. Я буду коротку репу. Будь ласка, Микола Семеновичу, так. Мене Женя Федосеєнка звуть. Я з міста Коробіров. Я б, во-первых, хотів би поздравити нас з юбілеєм. 30-летням, якщо я не ошибаюсь, правильно? Да-да. І ще... Еще хотел бы коротко сказать, давайте вот все вместе, наш родной город Николаев, так как Николаев город славных корабелов, не только в прошлом вспоминать историю, но и в настоящем, и в будущем. Чтобы Николаев город корабелов был как и в настоящем. Ну, короче, все вместе любить, как бы, чтобы родной Николаев был лучше, чем тот же Нью-Йорк или Москва. Ведь Николаев самый. Это наш дом, ми в ньому родились і все. Спасибо вам. Дякуємо вам. Це телефонний коментар телеглядача, радіослухача, який до нас зателефонував, почувши вашу розповідь про Миколаївський аероклуб «Ікар». А ми хотіли послухати коментар до нашої розмови. Хотів приєднатися доктор політичних наук Чорноморського національного університету імені Петра Могили Микола Семенович Іванов. Микола Семенович разом із своїми колегами, із студентами проводять чимало досліджень, і деякі з цих досліджень стосуються вивчення питань того, яким чином от подібні аероклуби, які є у Миколаєві, можуть підсилювати Україну, особливо в часи війни. І зараз, якщо встановиться телефонне з'єднання, можемо послухати коментар. Так, Микола Семеновичу. Да-да. Да, добрий день. Спасибі, що ви приєдналися до нашої розмови. Ми хотіли послухати ваш коментар раніше, але був телефонний дзвінок нашого телеглядача, тому... Микола Семенович, отже, скажіть, будь ласка, чому, на вашу думку, є важливою та робота, якою займаються гості нашої студії? І для чого це потрібно Миколаєву? Да. Ви знаєте, я от хочу вам подякувати за те, що ви звернули увагу на, скажімо, це дуже важливе таке питання, яке для нашого міста це дуже важливо, мені здається, те, що в країні загалом так мало або дуже мало такого роду організацій, які пропагують і займаються, скажімо, передачею мін, знань багатьом молодим людям і людям дорослим, таким дуже важливих мін і знань. І це дуже складна справа, вона дуже важка справа. Я хочу подякувати
організаторам і керівникам за те, що вони докладають величезних зусиль і старань для того, щоб ця справа жила і розвивалася. Тому для Миколаєва це дуже важливо, мені здається, як для, в першу чергу, як для певного іміджу нашого міста, оскільки ми маємо певні унікальні речі, ми маємо місця базування для таких видів авіації, яких, мабуть, нема в Україні або дуже мало в Україні загалом. І я думаю, Миколаїв – авіаційне місто, тому цей імідж не тільки місто суднобудування, цей імідж треба розвивати. І мені здається, що місто, на жаль, на сьогодні недостатньо робить для того, щоб підтримати цю ініціативу, розвивати її. Мені здається, і держава повинна в особі там військових комісаріатів і інших державних установ надавати підтримку от цій громадській ініціативі, цьому спортивному клубу, тому що це дуже складна і дуже важлива така справа для молоді. Тут багато аспектів, які от важливо можна було б сказати, але мені здається, ну, от, дякуючи засобам масової інформації, треба залучити якомога більше прихильників, людей, які б цікавилися цими справами, розвивали от цей напрямок в житті нашого міста. Він сам по собі є дуже цікавим. Я от знаю, багато і наших студентів цікавляться цими питаннями і долучаються. Навіть окремі викладачі здійснювали парашутні стрибки, і це дуже суттєво популяризує діяльність цього клубу. Тому, мені здається, це дуже важлива справа, і хотілося, щоб вона і далі розвивалася, і вона знаходила все більшу і більшу підтримку серед керівників міста і керівників нашої держави. Дякуємо вам, Микола Семеновичу, що приєдналися до цієї розмови. Шановні друзі, нагадаю вам, що ви слухали коментар доктора політичних наук Чорноморського національного університету імені Петра Могили Миколи Семеновича Іванова. Микола Семенович сказав, чому, на його думку, важливо нині, в тому числі в умовах війни, підтримувати на обласному і державному рівні і розробляти програми із підтримки. Програми підтримки із підготовки пілотів. Гості нашої студії – начальник Миколаївського аероклубу «Ікар» Дмитро Філоненко і пілот Андрій Басов. І сьогодні цю програму ми присвятили 30-річчю Миколаївського аероклубу «Ікар». Пане Дмитре, а що зупиняє людей, які би хотіли, можливо, спробувати політати? Яка головна причина? Ну, нетрудно догадаться, какая головная причина. Дело в том, что авиационный спорт – это вообще спорт очень дорогостоящий. Ну, на мой взгляд, другого такого нет. И вот приходят, понимаете, наша основная аудитория, на кого мы, так сказать, заточены, это молодежь. Это вот как раз допризывная молодежь. То есть у нас уставные задачи. Первое – это патриотическое воспитание, ну и пропаганда авиационных видов спорта, самолетный и парашютный. Так вот, когда к нам вот приходят ребята, там 18-19 лет, и ты им говоришь, что, к сожалению, возможности, ну, бесплатно прыгать и летать нет, а, ну, в первую очередь необходимо закупать ГСМ, горюче-смазочные материалы. Ну, при нынешних ценах, наверное, не надо говорить, что суммы это очень большие. Вот. И, к сожалению, конечно, большинство из них разворачиваются и уходят. То есть причина банальная, она простая, это отсутствие средств. Вот. А ведь вот еще раз возвращаюсь к тому, что вот мы в составе Общества содействия обороне Украины работаем, бывший ДОСАВ. Вот, например, сейчас государство, ну, практически никаких заказов Обществу содействия обороне Украины не предоставляет на подготовку специалистов. Если взять нашего северного соседа, да, так вот, там современный ДОСАВ, он готовит около 90 специальностей. То есть государство платит, и начиная там от поваров, и заканчивая летчиками, парашютистами, связистами и так далее.
Вот это и есть действительно вклад, реальный вклад государства в обороноспособность. Ведь если вспомнить того же Гагарина, Юрия Гагарина, да, которым мы до сих пор гордимся и причисляем его, так сказать, к своим, да, то первая ступенька, которую он прошел, это был аэроклуб. И где ему не сказали, что ты заплати за бензин, и тогда ты полетишь. Он бы тогда развернулся, и никакого Гагарина бы мы не знали. Вот. А государство тогда ему позволило научиться летать, потом позволило поступить в летное училище совершенно бесплатно, закончить его. Ну и дальше вот мы знаем, что он стал космонавтом, первым космонавтом планеты Земля. То есть, другими словами говоря, что если государство хочет что-то получить, то в это надо вкладывать ресурсы, по-другому не получится. Вот. Тобто те, що ця система, яка була в Радянському Союзі, зникла, от ви говорите про ці організації, які сприяли тому, аби готували пілотів, та, і була державна підтримка, для нашої держави це той фактор, який її не робить сильнішою, так? Тобто, як мінімум. Так, да. Чим раніше почати готувати пілотів. Я бы сказал, даже знаете что, что ведь у нас, еще раз я скажу, у нас основная задача не то, что там пилотов и парашютистов готовить, это готовить граждан Украины. То есть вот, ну, не секрет, что молодежь в этом возрасте, да, ищет, как говорится, приключения, да, потому что адреналин там и так далее. Вот. И когда в поисках, ну, человек приходит в такие подобные, да, организации, кто-то в аэроклуб идет, кто-то в спортивную секцию, за которую сейчас тоже большие деньги надо платить. Вот. И, а если у этого подростка или у девушки таких возможностей нет, то не исключено, что она окажется как раз в какой-то нехорошей компании. Вот. С последствиями. То есть, и тут такое наступает, такой момент, что государству, вот это абсолютно точно подсчитано и уже давно, что государству в итоге дешевле, ну, если так можно это сказать, вкладывать в молодежь, чем потом, ну, вот в какие-то подобные организации, да, чем потом строить тюрьмы, наркологические больницы и бороться со всеми многочисленными последствиями вот этого кошмара, да. То есть, но, наверное, беда наша в том сейчас, вы уж простите, что я так развиваю свою мысль, ну, наверное, не те люди сейчас, к сожалению, у власти, и они не смотрят на перспективу, а смотрят на сегодняшние какие-то свои выгоды там и профиты. Вот, поэтому вот так и живем. Так, і ще, чи правильно я зрозуміла, тобто, якщо чим раніше починає людина займатися авіаційним спортом, у неї формуються якості характеру, в тому числі якості лідера, так? І, пане Андрію, я вас хочу запитати про те, от про ваш досвід, от як вам, чи правильно я розумію, що це, ці якості потім допомагають у житті вирішувати різні складні ситуації. От розкажіть про ваш перший досвід, коли вам довірили літак. Ну, первый раз это было... Вот самый про цей психологический аспект. Ну, это был... Даже я не знаю, как описать. Неописуемо. Первый вылет самостоятельный, это был, по-моему, в 89-м году. На самолете, на реактивном. Мне 19 лет, мне доверили целый реактивный самолет. Ну, конечно, это был шок. Сначала... Это был шок удовольствия, потому что я один, как птица, свободен. Ну, а потом страх приземлиться первый раз. А як ваш наставник розумів, що ви зможете? Тобто, якби розуміли, що ви не зможете, вам би не довірили цей літак. Тобто, як Конечно. Це відбувається? Ну, это примерно вот как учат плавать. Есть такая методика, когда кинули в воду, плыви. Или утонешь. Ну, взлетел, но должен сесть. Ну, конечно, инструктор 14, по-моему, часов или 12, я сейчас уже не помню, он наблюдает за тобой, смотрит, как ты летаешь, как осваиваешь, и потом самостоятельно выпускает на свой страх и риск. Також до нашої розмови хоче приєднатися Віра Миколаївна Ярошенко. Віра Миколаївна – громадська діячка, депутатка Миколаївської міської ради минулого скликання,
Також Віра Миколаївна – кандидат політичних наук. Вона хоче сказати свою думку про те, чому важливо нині популяризувати те, чим ви займаєтеся. Так, Віра Миколаївна, вітаємо вас. Доброго дня. Доброго Спасибі, дня. Що ви приєдналися до нашої розмови. Я дуже уважно слідкую за розвитком нашого аероклубу ІКАР. І, по-перше, хочу привітати гостей у студії, пана Дмитра і пана Андрія, з таким ювілейним датою такою. Це, по-перше. По-друге, хочу сказати, що ви праві в тому, що це має бути державна підтримка. Є підтримка, звичайно, про популяризацію аероспорту або ж взагалі до аеродіяльності жіноцтва. Саме про це я б хотіла сказати. Ви казали, що от бачите, мабуть, не ті люди там у нас у керівництві держави, які розподіляють фінанси, да? І могли би зрозуміти важливість, щоб молодь могла реалізувати свої захоплення аероспортом. Тобто не треба було вкладати гроші. То до того я скажу, що звичайно, поки що в Україні думають, що прийняття політичних рішень належить більше чоловікам. Ну, про це я хочу сказати, що можливо, це модель чоловічого правління, мілітаризація, ескалація конфліктів, ось ми маємо війни, а тепер маємо думати, як нам виховувати патріотів, як нам убезпечити себе від війн. То, мабуть, буде прийняті рішення більше представників жіночої статі. От наскільки я знаю, що є пані Карина, да, дочка пана Дмитра, яка має таке захоплення не тільки, а вже професійну діяльність. Тож я знаю, що в неї вже є належна освіта. І я думаю, що можливо, якщо б вона погодилася і надалі могла би бути учасницею політичних прийняття політичних рішень, то збільшила б кількість, можливо, тих людей, які приймають на користь ну, державні рішення, на користь підтримки аероспорту. Звичайно, ви абсолютно праві у всьому, що чим більше молодь буде захоплюватися цим перспективним напрямком, тим менше потім буде проблем там унеможливити наслідки там всіх тих кримінальних, там недобрих, неконструктивних занять молоді. Це величезний ресурс. І, звичайно, це має розуміти саме ці люди, мають розуміти, які приймають рішення. Тому більше має бути жіноцтво залучено в політику, якщо би вони сприяли тому, як поділяти ці ресурси. Тому ж, я думаю, що найближчі вибори і надалі ми маємо все-таки підтримувати жіноцтво, оскільки я була і тепер перегляд, перереєстрація мене як радника, радниці губернатора з гендерних питань. Хотіла би сказати, що в нас все-таки в політиці закладена програма до 2025 року. У нас має бути на сьогодні кількість пілотест 12, а має бути 25. Ну, це мало. Але ж гендерна політика хоч так просувається. Але я думаю, що саме популяризація цього спорту має бути поширюватися надалі. Я вам бажаю успіху, ми вас підтримуємо, слідкуємо за вами. Що від нас буде залежати, будемо цьому сприяти. Я думаю, що фільми, які створені про вас, можливо, більше детально, можна було би поширювати. Я, наприклад, в своєму учбовому процесі з студентами більше би популяризувала. Тобто давайте будемо гуртуватися разом, підтримувати цей рух. А отже, знаєте, броновський цей рух, то тоді він буде мати перспективу. Я вас ще раз вітаю і бажаю натхнення, не розчаровуйтеся. Я думаю, що популярність цього спорту безперечна. І пані Карине, від мене великий привіт. Ми такою, знаєте, гендерна солідарність має бути, то я думаю, що ми повернемося до цього питання найближчим часом. Я би хотіла привітати або завітати до вас туди, у Кульбакіне, бо та я колись там працювала у школі вчителькою. Отже, я вас всіх вітаю в студії, ще раз вітаю з цим часом. Дякую. Бажаю, щоб це все традиція продовжувалася. Успіху нам, до побачення. Дякуємо, Віра Миколаївна. Шановні друзі, ви слухали телефонний коментар Віри Ярошенко, депутатки Миколаївської міської ради минулого скликання, кандидатки політичних наук, викладачки Миколаївського національного університету імені Василя Сухомлинського. В тому числі Віра Миколаївна сказала про те, чому, на її думку, нині важливо популяризувати авіаційний вид спорту. І Карина, про яку згадувала Віра Миколаївна, це ваша донька, яка також пов'язала своє життя з спортом. Вона
14 лет. Ну, я должен сказать, что, ну вот как и Андрей, мы оба из авиационных семей. Это уже традиция у нас семейная. У меня вся семья и отец, как мы уже говорили, он военный летчик. И родной брат у меня, штурман был, подполковник, на вертолетах прошел Афганистан. Вот, ну и вот я пошел этим же путем. Ну а сейчас дочка, она закончила, она в 14 лет она прыгнула первый раз с парашютом в нашем аэроклубе. Вот, вот после этого у нее уже, в принципе, не было вопросов, куда поступать. Она выбрала Кировоградскую летную академию Национального авиационного университета, которую и закончила в прошлом году. Вот, закончила, но сейчас она военнослужащая, она офицер, служит в войсковой части, которая расквартирована в Кульбакино, в штурмовой 299-й штурмовой бригаде. Очень часто бывает, когда у нее там выходные и позволяет время, очень часто бывает на полетах, вот, и летает часто с нами. Вот, так что, да, вот так. Будемо завершувати нашу програму. За традицією я прошу гостей студії сказати заключне слово. Можливо, це буде побажання. Пане Андрію. Ну, я хотів би сказати, що приглашаю всіх к нам в аероклуб. Хоча б познайомитися з небом. Ну, а якщо кому понравиться, може навчитися літати. Так, і пане Дмитре, ваше заключне слово. Тільки присоєднуюсь, більше додати нічого. Ну, я так розумію, що люди, які хоча б один раз літали, вони вже стають відданими небу. У вас така ж, тобто це вже більше, ніж просто професія, заняття, це вже як стиль життя, так, пане Андрію? Да, це стиль життя, да. Ну, як наркотик, мабуть. К нему привикають люди, к небу привикають. Дякую вам, дякую за цікаву розмову, за участь у цій програмі. Нагадаю вам, шановні друзі, що сьогодні гостями студії були пілот Андрій Басов і начальник Миколаївського аероклубу «ІКАР» Дмитро Філоненко. Цю програму ми присвятили 30-річчю Миколаївського аероклубу «ІКАР». Дякуємо вам за увагу, до наступних зустрічей в ефірі. До побачення. Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День».